На прийнятий скандальний законопроект про засади державної мовної політики івано-франківські депутати відреагували позачерговою сесією. Вичасної обранці ухвалили звернення міської ради до президента України та прийняли рішення сьогодні ж вирушити до Києва, аби долучитися до національної мобілізації на захист української мови. Депутати знову в зборі. Учора за 30 хвилин до прийняття скандального проекту у Верховній Раді міські обранці закрили чергову сесію. Про позачергове засідання домовлялися вже вночі, тоді ж і склали звернення до президента України. Вимагаємо від президента України Януковича не підписувати ганебного законопроекту Верховної Ради України. Вважаємо, що його підписання було б злочином проти української нації. Звернення приймають одноголосно усі 54 присутні депутати. Незважаючи на політичні погляди та амбіції, самі обранці зізнаються, ця проблема їх об'єднала. А тому мобілізують усі сили, облаштують штаби і ввечері виїжджають до столиці. Та Верховна Рада, вона перетворилася в комітет, знаєте, по ліквідації держави. Коли підприємство банкрутує, створюють ліквідаційну комісію. Їдемо до Києва і там вже будемо по ситуації приймати рішення про те, що ми будемо там робити. Ну, безумовно, висловимо свою позицію, а далі голодуємо, не голодуємо, ну, будь-які заходи. Про чергову революцію на захист мови поки не говорять. Втім, вона ймовірна. Зараз усе залежить від дій опозиційних лідерів та їх амбіцій.